Всім привіт! Мене звати Інна Козак. З вами знову проект English легко. Сьогодні ми говоримо про словниковий запас. Насправді є багато слів, з якими вчителі борються. І це не лише якісь там вставки «е» чи там «и», а цілісінькі слова. До прикладу, якщо запитати у студента, як ви перекладете слово «варіант», ну, звичайно, що студент скаже «варіант». Але якщо поспілкуватися з іноземцями, вони надзвичайно рідко саме це слово вживають. А колись відомий в місті Луцьку канадець Дон Уфальд розповідав, що бажано взагалі рекомендувати студентам забути про це слово. Відразу виникає питання, як тоді перекладати цей варіант і що взагалі тоді пригадувати. Найпопулярнішим словом на позначення слова варіант в англійській мові є слово option. Так от, використовуйте option, але насправді є ще дуже багато слів. Прямо зараз увесь список уже перед вами. Ви бачите versions, variations, alternatives і так далі. І насправді ми повинні розуміти, то коли ж яке слово використовувати. Але разом з тим ми повинні розуміти, що всі ці слова можна застосовувати в значенні варіанту. Скажімо, якщо ви хочете запитати, у нас є якісь варіанти? Можливо, варто це перекладати як «Do we have any alternatives?» Або у школах, коли ділять студентів і кажуть писати варіант A, варіант B, принаймні я про себе пам'ятаю, як я писала варіант A, насправді варто писати version, version A, version B. Так от, запам'ятовуйте еквіваленти, які відповідають дійсно слову варіант, використовуйте максимально слова і, можливо, призабудьте трішечки про слово варіант. Наступним словом, досить цікавим словом, з яким також борються вчителі, це є слово актуальний. Оскільки, якщо я запитую, то як сказати актуальне запитання, відповідають actual, але не зовсім цей actual. Ми вже говорили про actually. І ви пам'ятаєте, можливо, з попереднього випуску, що мова йшла про дещо таке от насправді, по факту, але це далеко не актуально. Викреслюйте це зі своєї пам'яті і зверніть увагу на наступний ряд слів. Ви бачите pressing, existing, ви бачите of current importance і так далі. І ви повинні пам'ятати, що, власне, ось отак я передаю значення українського слова актуальний на англійську мову. Припустімо, ви хочете сказати актуальне запитання або ж актуальне питання, і, можливо, варто сказати «it's a pressing question» або «it's an urgent question». Мені особисто дуже подобається «it's an issue of current importance», що дослівно буде це питання поточної важливості. Звертайте увагу на перелік, пам'ятайте, викреслюйте «actual» зі своєї пам'яті, оскільки це не актуальний, і правильно спілкуйтеся англійською мовою. Ну і ще сьогодні говоримо про третю фразу. Мені здається, найпростішу, яка може бути в англійській мові, це «я не розумію». Ну, звичайно, всі кажуть «I don't understand». Ну і правильно кажуть, все правильно. Для прикладу, я не розумію, чому він це зробив. «I don't understand why he did it». Але, знову ж таки, є багато відтінків. І для прикладу, якщо ви кажете «я не розумію твій жарт», можна і «understand», але в практиці вони швидше за все скажуть «I don't get it», «I don't get your joke», що в перекладі означає «я не до кінця зрозумів», тобто «до мене не дійшло». Досить цікавим виразом є «I don't catch you». Я, дослівний переклад буде «я не встигаю за тобою». Скажімо, людина дуже швидко говорить або дуже швидко промовляє, знову ж таки, якісь фрази, слова, діалоги, немає різниці. Коли ви кажете «I don't catch you», «я за тобою не встигаю», дослівно «я тебе не ловлю», тобто «я не розумію». А дуже цікавим виразом є «it's all Greek to me», що в перекладі дослівному означало би «грецька», але в перекладі це все-таки «це китайська грамота», тобто вам абсолютно нічого не зрозуміло. І коли ви кажете «я абсолютно не зрозумів, про що йде мова» і так далі, ви кажете «oh, it's all Greek to me». Ще одним досить цікавим виразом є «I don't follow», але для того, щоб використовувати цей вираз, потрібно розуміти ситуацію, оскільки він досить громістий, так би мовити. Ви повністю не розумієте ситуацію, або ж вона для вас є якоюсь нелогічною. А для прикладу карантина, хтось ходить без маски, і ви кажете «I don't follow», я цього не розумію, тобто я не розумію, що це ж нелогічно бути без маски, якщо зараз карантин. А взагалі, якщо ви вивчаєте іноземну мову, звертайте увагу не лише на те слово, яке ви вивчаєте, а на цілий вираз, в межах якого вивчається це слово, адже саме так воно застосовується. Скажімо, ви вивчили слово marks – оцінки, або ж score – бали. Але коли вам хочуть сказати «поставити оцінку», потрібно пам'ятати «to give a mark», «to give a score» і ні в якому разі не «put». Підказую глядачам-студентам, можете поправляти вчителів, коли вони вам кажуть щось не те. Так само, якщо ви вивчаєте, скажімо, місто в значенні рідного міста, ні в якому разі native, а лише hometown, рідне місто, це буде hometown.
І на завершення – подарувати. Дуже цікаво, але подарувати як такого дієслова в принципі, напевно, що ви не знайдете в словнику англійської мови. Якщо ви хочете сказати, що я щось дарую або мені щось подарували, ви повинні апелювати до цілих виразів. Наприклад, to give something as a gift, to give something for a birthday. Тобто, дослівно, це буде дати щось як подарунок або дати щось на день народження. Якщо ви хочете сказати «мені подарували книгу», то ви кажете «I was given a book for my birthday». Дослівно, це звучить «мені дали книгу на моє день народження». А ось таке слово, з яким знову ж таки я особисто борюся, це «present». Це ні в якому разі не презентувати в значенні «дарувати». Це презентувати в значенні «представляти». Презентацію, якась інформація або ще щось, але тільки не «дарувати». Отож, на сьогодні все. Сподіваюся, вам було корисно, і ви запам'ятали різницю між цими словами і будете тепер уже їх вживати правильно. До наступних зустрічей!